Забавки на дитмайданчику в парку – обов'язковий щоденний пункт із режиму дня пані Галини з онуками. На бабусине питання, яка країна у світі найсміливіша, відповідь у хлопців завжди однозначна – Україна. Вона ж і героїня більшості малюнків – Євгена і Тимофія. Дуже люблять Україну, намагаються фотографуватися з українськими флагами, малюють українську карту, малюють українські. Давайте намалюємо сьогодні Україну. Малювали дівчинку. Це дівчинку звуть Україна. Від новин дітей оберігають, утім повністю відгородити від негативу не вдається. Коли ми сьогодні займалися математикою, то дитина склала таку задачу. Було 10 будинків і двоє будинків згоріло. Намагаються знайти потрібні слова для своєї малечі й ці батьки. Спрашують про війну, коли це все закінчиться, стараємося об'яснити те, що це все завтра, післязавтра закінчиться, що це все залежить тільки від наших властей. От наших президентів. Ну, я думаю, все буде добре. І пояснюю просто, що наші хороші, вони захищають нас, наш спокій, наші дома, все, що пов'язане з нашим життям. А рашисти – це люди, які руйнують наше життя, наші домівки, наших батьків і наших солдатів, воїнів хороших. Слава Україні, героям слава! Вона знає тільки, що дядьки бахкають. Не хочу розповідати, що така війна, не хочу. Хочу від цього уберегти. Тому вона, ну, просто сирена. Треба тікати, ховатися. У нас є телефони, по телефонах читаємо, дивимось, а по телевізору, ну, мультики. Мультики наразі рятівне коло для батьків. До того ще й дієвий спосіб поговорити з дітьми. В мультфільмах є добрий герой і поганий герой, і між ними щось відбувається, і хтось перемагає з різним перебігом подій, і на прикладах можна пояснити. Так і дитині буде зрозумів, що якщо образи творчі і такі, ну, об'ємні. Найперша запорука спокою дитини – це врівноважені батьки, наголошують психологи. Дорослим потрібно вчитись слухати, давати висловитись дитині. А ще систематизувати свій день і дитячий графік. Щоденні ритуали, які зберігають у родині, як і казкотерапія, теж працюють. Я зараз сумую, мені зараз страшно, лячно, я зараз не розумію, що відбувається. Коли дитина називає, що вона відчуває, це такий місточок між нею і батьками. Вранішній завтрак всім, далі, коли вся сім'я збирається, це може бути вечірня казка чи розповідь, в якій дитина може ідентифікувати себе з героєм і присвоїти собі його навички. Маленькими цими кроками, коли я ототожнюю себе з тим, що мені дуже-дуже надихає, дитина становиться більш впевненішою. Якщо дитині 10 і більше років, слід відзначати результати своїх маленьких, але важливих успіхів. Ірина Павленко, Валерія Косигіна. Цей день.